Я є свідомість, що проявляється через цей звук, голос і цей простір. Мені показують процес, як все ніби повертається на свої місця, як оживає картинка, слайд. І це чимось схоже на те, коли зображення анімує штучний інтелект. Коли ми даємо старому нове життя. І в точці порталу розгортаються нові геометричні решітки, формуються нові кристалічні вузли і розблоковується те, що давно чекало свого часу для кожної пробудженої свідомості. Ключі і коди, які зараз передаються через цього провідника, розбивають ментальні обмеження і блоки і перекодовують вашу підсвідомість. Слухайте, чуйте, сприймайте і рухайтесь далі цією захопливою подорожжю вашої душі. На планетарному рівні зараз іде процес перепідключення свідомостей до нової решітки Землі. І цей процес, він виходить за межі звичних вам в старій матриці назв, якихось концепцій і загалом шарів реальності і вимірів. Нейронні зв'язки і фізичні аватари зараз проходять через процес адаптації. І мені показують, що він має накопичувальний ефект. І ваша система, вона сама відкриє потрібні двері і підбере ключі, коли новий нейронний простір буде сформований. А поки цей процес триває, ви будете дивитись, але не бачити. Ви будете слухати, але не чути. Але ви не повинні лякатися і не повинні поспішати. Зараз надзвичайно важлива ваша максимальна концентрація на тому векторі, на тому напрямку, який ви обрали своїм базовим. Та гілка реальності, яка є для вас поточною і є для вас найбільш благісною. І зараз більшість з вас отримує доступ до нового серверу. Показують зараз велику світлу бібліотеку і дуже багато простору, кругом світло. І в цій бібліотеці зберігається інформація більш високого порядку, якщо можна так сказати, більш високочастотна, більш багатовимірна. І це не ті коди, які можна зрозуміти через розум. Через розум як інструмент в першу чергу.
тому що зараз саме він знаходиться в епіцентрі цього переналаштування вашої системи свідомості. Земля змінює свій ритм, її мелодія стає більш ритмічною, більш живою, більш динамічною. І ваша задача просто іти з нею в такт. Показують зараз як дитина, яка наспівує мелодію і притоптує, пританцьовує в такт, іноді збиваючись з ритму, іноді потрапляючи в нього, синхронізуючись, але при цьому всьому вона крокує легко, ніби відриваючись від землі. Всі древні свитки, всі знання, які колись були базою для вашої старої конфігурації, це той фундамент і та основа вашої ДНК. Але це як вести автомобіль і при цьому дивитись не вперед, а дивитись у дзеркало заднього огляду. Вони хочуть сказати, що ви звикли до цих незручностей, звикли до якихось складних комбінацій, звикли розчитувати їх через постійні пропрацьовки ваших блоків, обмежень, через виборювання і через продавлювання. Але більше немає в цьому необхідності. Немає необхідності робити зайві дії і звертатись до древніх бібліотек. Перечитувати все, згадувати все, що насправді вже було прочитано вами багато разів в інших інкарнаціях. Зараз вам відкривається дещо більше для всіх пробуджених свідомостей. Це знання про новий світ, про нові методи зцілення, про геометрію і сакральну математику. І ці всі знання, вони розгортаються зсередини вас. Саме ви є тією бібліотекою. І всі ті, хто увійдуть в синхрон із високими частотами і фракталами своєї свідомості, будуть дихати цими неокосмічними знаннями і цією неокосмічною пам'яттю. І неважливо, які це знання, в якій сфері, чи це механіка, чи це нейробіологія, чи, можливо, квантова фізика або архітектура нової реальності. Будь-який експеримент, він має свої гіпотези, має свої прогнози і свої розвилки. І задача кожного провідника, як світлової точки, дозволити собі бути співтворцями цих процесів. Не стискати свій потік, не колапсувати його в одну точку, в один стан, не підлаштовуватись під якісь зовнішні коливання маятника, під планетарні події глобального масштабу.
Шлях провідника – це шлях серединний, шлях нейтралі. Показують зараз тиху, чисту гладь води і порівнюють саме з нею шлях провідника. Це стан прозорої нейтральності. І саме в цьому стані ви здатні коригувати вашу точку збірки. І зараз кожен може повернути собі свою енергію з тих гілок реальності, які більше вже не служать вашому розвитку і розвитку планети в цілому, планетарним змінам. Ваш простір і система зараз сама вирівнює ваш вектор із вектором планети. Просто слухайте і відчувайте. Дозвольте потоку провести вас до піку вашої власної реалізації, вашої власної реальності. Коли ви станете не просто приймачем, а транслятором, джерелом, то ваше поле почне природньо притягувати і структурувати простір навколо. І всі, хто буде потрапляти під ваше світло, під ваше поле, будуть вирівнюватися, будуть заспокоюватися, стабілізуватися, гармонізуватися за принципами божественності, за принципами сакральної геометрії, просто через вашу присутність. Всі древні практики, всі інструменти, які ви опановували, вели вас до цього моменту, до шляху майстра, до шляху джерела. І кожна свідомість, яка потрапляє і буде потрапляти у ваше поле, не випадкова. Будьте в нейтральності, будьте в унісоні з ритмами землі. Приймайте її дари і розкривайте свої, реалізуйте імпульси, які ви будете відчувати всередині себе. Це те, що ми хочемо вам зараз передати. Слухайте, чуйте, сприймайте і обирайте.